Привіт всім! Сьогодні субота. І я вирішив під вечір виїхати на охоту в ліс. На відео познімати якихось звірів. Зараз вже десь 20 година приблизно. Сонечко вже трошки так сідає. Ну ще, ще вище дерев. Ще трошки є в мене часу, десь, мабуть, годинок-дві. Можливо, півтори. Погода дуже сонячна, ясна. Вітру немає абсолютно, тому буде тяжко підібратися до звіра. Але все одно поїду. Думаю, поїду, пройдусь десь. Можливо, вдасться зустріти якогось лісового звірка і зняти його на камеру. І показати вам разом. Тому все будемо надіятися на успіх. Локацію я вибрав, де знаходяться хвойні ліси, старий ліс і молоді насадження. Буду ходити сьогодні по такому лісі, по таких місцях. Дивіться, яка тут трава росте. О, якщо я стою біля неї, вона вища за мене. Що це за трава така? Цікава. Мабуть, з неї можна робити оці щітки, щось білити і так далі, да? Тут її дуже багато і вона дуже густа. До речі, вже гриби почали рости. Якщо хтось любить збирати, то вже можна йти. Я ще сам особисто не ходив по них. Але вже з нашого села люди ходять. Вже навіть здавали. Вовчі ягоди. Нам завжди казали, що їх не можна їсти, бо умреш відразу. То я запам'ятав їх. Не знаю, як вони насправді називаються. Ну, нам казали, що це вовчі ягоди. Які галявини тут. Тут може під вечір звір гуляти. Така тишина, що просто все чути, кожен шорох. Це тільки, можливо, комарі трошки спасають. Зичать. І це які квіти цвітуть. Нас називають їх верес. Тут їх по молодих посадках, по болотах багато є. Красиві маленькі квіточки. Дивіться на брівна, на бруслину. Я покажу, як вона в нас росте. От. Дивіться, скільки ягод тут. Багато. Чомусь її ще не приймають, не знаю чому. Кажуть, ще зелена. Дивіться. Вона така зеленобока, але обично вона завжди така, тому що. Ну, бруслина, дивіться, де така тобі. Є. Або ще цвіте бруслина. Одна цвіте, одна вже дозріла, а одна вже перепіклася зовсім. Вже переспіла навіть. Нам потрібно їх брати. Такі галявинки, якщо знайдеш, можна назбирати декілька мішків за день. Ну, дивіться. Нічого, кого? Що це за він такий? О! Не знаю, чи хтось його їсть, нас кажуть на них. Махаморі. Червоний. Равлик ще сидить на ньому. Ну, ми їх не беремо. Хтось, мабуть, мені здається, що їх навіть їсть. Для нас це махаморі. Тишина така скрізь.
Така охота вийшла, прикольна. Бачив три косулі. Дві старих, як я зрозумів. І одна мала. Вже вона, звісно, підросла трошки. Паслися близько до мене, не підійшли. Але б вдалося побачити їх. Затрофеїти такі. Такі звірі. Ну, жаль, що швидко потемніло. Немає часу десь ще сходити або посидіти довше, понаблюдати. Вранці краще йти на охоту. Тому що розвідняється і більше часу, і краще. Видимість світла більше, знімати краще. Тому так. Ну, а на сьогодні, мабуть, буде все. Вже так темніє капітально. Тому все. До зустрічі всім. Всього найкращого.